Чергову партію контрабандного тютюну виявили на КПП «Краківець». Ваговоз доправляв паливні брикети через Польщу до Чехії. Прикордонники запідозрили, що в машині може бути нелегальний вантаж. Під час поглибленої перевірки виявили сховок з цигарками. Загалом нарахували понад 16,5 тисяч пачок. Пояснити, звідки контрабандний товар водій не зміг. За кермом автівки перебував 53-річний громадянин України, мешканець Львівщини. Він перевозив до Чеської Республіки вантаж паливних торфяних брикетів. Під час спільної з представниками митниці ДФС перевірки було виявлено, що посеред справжніх паливних брикетів є чимало вкладень із спеціально виготовленими муляжами, а всередині них – контрабандні цигарки.